Яскрава країна Мадагаскар вже з нового року чекає на маленьких вінничан. Новенький садочок на сотню місць відкриють на Слов'янці. Це не звичайний заклад, а перший муніципально-приватний. Інноваційний проект запровадила міська рада. Тут навчатимуться дітки як на платній основі, так і з загальної міської черги. Не менше 20%, не 20 дітей, а 20% дитячого контингенту у новому закладі мають складати маленькі мешканці мікрорайону, які зареєстровані у загальній електронній черзі. Міська рада буде сплачувати за дітей, за їхнє фактичне відвідування по середній вартості, так само, як у садочках міста. У нас в садочках міста вартість перебування дитини коштує від 15 до 18 тисяч. Шукаючи партнера для втілення проекту, міська рада оголосила конкурс із досить жорсткими умовами. В оренду приміщення віддадуть лише тому бізнесу, який має ліцензію на освітні послуги, кваліфікований штат персоналу і забезпечить садочок устаткуванням. І такий знайшовся – це приватна гімназія «Дельфін». Однакові будуть умови і для тих, хто платить за навчання своїх дітей, і для тих, хто на цій програмі. Тому що ми не будемо це розрізняти ніяк, навіть групи вони будуть міксовані, і я думаю, що батьки просто будуть задоволені. У приватній освіті новий партнер – 25 років. Для малечі планує забезпечити поглиблене вивчення іноземної мови, всебічний розвиток творчості та навіть інноваційні підходи до харчування. Ми все ж таки підбираємо, щоб це харчування воно було не тільки їжа, аж воно була якась така приваблива. Це чому нас зацікавило, до речі, меню Клопотенка, тому що там дійсно воно так подається ніби трошечки як в ресторані. Ми намагаємося це зробити. Завести всі меблі та повністю укомплектувати групи партнер зобов'язався до 25 грудня, а вже з середини січня прийматиме в садочок малечу. Запрошує до співпраці мерія і вже діючі приватні заклади на таких же умовах. Ми розраховуємо дійсно, що цей механізм, який ми зараз відпрацьовуємо, буде цікавий приватним закладам освіти і для міської ради, і для маленьких вінничан це буде можливість потрапити в дитячий садочок. Нині в черзі на влаштування у садочок є 279 діток. І це найменший показник по Україні. Адже в місті активно будують садочки. Лише минулого тижня відкрився смайлик на Замості. А якщо взяти порівняльну статистику, то з 2007 року черга зменшилась у 13 разів. Ірина Дідухола, Хлітвінцев, новини, телеканал «Віта».